А цього року пані Валентина згадує, що минулого року, впавши на вулиці, поламала руку. Цієї зими, аби не стати жертвою ожеледиці, обирає безпечне для себе взуття кросівки. А цього року неможливо. Неможливо. Я ходжу в кросівках, щоб зручно було ходити. Так, боюсь впасти. Тож бачив таке, що 6 метрів полоси було зайнято під сніг. Не було такого. Так що не працює та команда, яка повинна працювати в цьому напрямку. Тернопільські водії та пішоходи незадоволені станом автошляхів та тротуарів. Сьогодні на дорогах знову затори та аварії, а медики реєструють зростання травматизму серед тернополян. Більшість травм важкі, які потребують госпіталізації. Значно збільшилась кількість поступивших в травмпункт хворих з травмами. Травми в основному люди отримують під час падінь. В основному збільшилась кількість переломів, причому збільшилась кількість важких переломів, з якими хворі досить часто поступають на госпіталізацію, тобто на подальше оперативне лікування в умовах нашої лікарні. За останню добу, 23 січня, до травмпункту лікарні швидкої допомоги Тернополя звернулось більше як 50 потерпілих. 22 з них травмувались на вулиці. Медики припускають, що у найближчі дні кількість постраждалих від ожеледиці збільшиться. До лікарні звернуться ті, хто думав, обійдеться і на падіння не звернув особливої уваги. Я би сказав, що це навіть вже така вопіюча проблема, тому що вже навіть не 3-4 і навіть не 5-6, а місяць, 2-3 люди собі в домашніх умовах лікуються. Відповідно, йде погіршення стану цих самих хворих, і потім відповідно лікування стає набагато важчим, тяжчим і для лікаря, і для пацієнта. Це якраз дуже велика проблема, що хворі відразу не звертаються. Тому раджу відразу після отримання травми в той самий день або хоча б на слідуючий звертатися в травмпункт нашої лікарні, будуть надаватися відповідне обстеження і подальша допомога медична. Крім цього, лікарі радять не поспішати, коли під ногами ожеледиться, не тримати руки в кишенях, не ходити краєм дороги. Особливо уважними радять бути літнім людям та вагітним жінкам. А тим часом синоптики прогнозують на наступні дні сніг та морози.